Вітаю вас 21 березня на календарі. У прямому ефірі розпочинаємо новий робочий тиждень. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Мінімальні зарплата, пенсія та прожитковий мінімум зростуть вже з 1 травня. Завтра у Житомирі складатимуть присягу нові патрульні поліцейські. Житомир долучився до всесвітньої акції «Година землі». До Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна у Житомирі відбулася акція «Lots of Socks». Про ці та інші новини говоримо далі. Житомирська обласна рада планує створити комунальне підприємство «Бурштин-Полісся». Тим часом копачі не полишають своїх робочих місць. Страждає не тільки бюджет області, але й екосистема. Чиновники виїхали на місце масштабних розкопок Олевського району і пересвідчилися – масштаби досі вражають. Про поїздку детальніше – Андрій Іванюк. Зараз ми залучаємо десь до 100 чоловік, які будуть перекривати всі ці райони і Левськ, Овруч, Народичі, Коростишів, Ємільчино, Лугини. І ми не допустимо тут такого знущального відношення до нашої землі, до нашої природи. Два роки нелегального видобутку бурштину – це 180 гектарів знищеного лісу, сотні кримінальних проваджень проти старателів і така ж кількість збагатившихся людей. Голова ОДА та начальник головного управління Національної поліції Житомирської області виїхали у зони нелегального видобутку бурштину, аби перевірити ситуацію. Вердикт – видобування зменшилося. Ми були влітку на цьому ж місці незаконного видобутку бурштину, який називається корабль, він не розрослися, зменшилися. Ви бачите, от ззаді працює екскаватор, це якраз державного лісгоспу, Білокоровицького лісгоспу. Ми засипаємо, намагаємось відразу це все знівелювати, можливість знову початку видобутку. Там, де ми були сьогодні на кораблі, ми бачили, що нового збільшення площі, розростання незаконного видобутку немає. Начальник головного управління Національної поліції розповідає про постійну роботу поліції у напрямку заборони видобутку бурштину. Що ще в минулому році, після вказівки президента припинити бурштинодобування, в області нами була проведена робота по забороні видобутку бурштину. За минулий рік у нас було вилучено більше 100 мотопомп. Звичайно, порушено по кожній справі кримінальні провадження. В цьому році вже тільки по Олевському району було вже порушено 22 кримінальні справи з вилученням мотопомп. Відносний спокій під час візиту високопосадовців на місцях нелегального видобутку не здивував, адже місцеві старателі тим часом влаштували пікет під стінами Олевської районної ради, презентований незваним гостям. Вимогу людей – легалізувати видобуток. Сергій Машковський погоджується, що легалізація видобутку стане не тільки можливістю чесно заробити гроші, але й покращить екологічну ситуацію у районі. Дати можливість вже працювати легально і враховувати, яка шкода наноситься, відновлювати правильно, це поставити на правильну ціль. Тому що це не вирішення проблеми, це зараз тримуючого характеру. Це, звичайно, ми маємо робити все для того, ми будемо робити все для того, але це ж проблема в корні не вирішення. Місцева влада намагається легалізувати видобуток бурштину. Депутатам пропонується створити комунальне підприємство «Бурштин-Полісся». 31 березня це питання винесуть на сесію облради. А поки місцеві лісгоспи намагаються відновлювати зруйнований ліс. На даний момент зі 180 знищених гектарів землі вдалося відновити лише 40. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1. Своєрідне покращення чекає українців. Соціальні стандарти, мінімальні зарплата, пенсія та прожитковий мінімум зростуть вже з 1 травня. Щоправда, лише на 6%. Про це у своєму зверненні розповів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. До прикладу, мінімальна зарплатня зросте на 72 гривні і становитиме 1450 гривень. Загалом вже цього року соціальні стандарти підвищать удвічі – у травні та у грудні. Шкарпеточки. До Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна у Житомирі відбулася акція «Lots of Socks». На акцію завітали небайдужі люди з демонстративно одягнутими кольоровими шкарпетками, щоб підтримати хворих дітей. Присутні зав'язували кольорові шкарпетки на руку або ж як хустинку, краватку чи просто одягали на ноги, щоб виявити свою толерантність та підтримку дітям з синдромом Дауна. Більше у сюжеті. Сьогодні особливий день.
Вулицями міста ходять люди у яскравих кольорових шкарпетках, бо сьогодні, 21 березня, Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Чому кольорові шкарпетки? Щоб наголосити на тому, що вони не такі, як усі – сонячні діти. Та незважаючи на свої відмінності, вони так само прагнуть тепла, любові та поваги від суспільства. Дітки не хочуть, щоб їх шкодували, вони хочуть, щоб їх сприймали такими, які вони є. У 2006 році Міжнародною асоціацією «Даун-синдром» «Down Syndrome International» була започаткована акція з яскравими шкарпетками, гетрами та гольфами. А от в Україні вона проходить втретє. Вони болі на часі, це розі, беру, так, де розі, пі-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 
передавати привітики. Неймовірна фотовиставка з дітками сонця у присутніх викликала лише позитивні емоції. Вдалося навіть знайти маму, учасницю фотопроекту. Антоніна розповіла, що була вражена, почувши діагноз своєї дитини. І здавалось би, да, після цих слів треба було відмовитись від дитинки. Але я зараз завдячую долі Богові за те, що він мені дав розуму і не відмовилася від моєї дитини, адже яка там зайва хромосома, які там очки у всіх діток наші схожі, неправда. Це море позитиву, це дитинка, яка дуже, звичайна дитина, я просто переборола ці сльози і страх, коли забула про діагноз. Жінка закликає усіх матусь, у котрих малюки народилися з синдромом Дауна, не сприймати діагноз як вирок. Але в неї, від, на відміну, мабуть, від звичайної тетіки є одне – це океан любові, позитиву, і ми називаємо їх ласкаво обнімашек. Якщо дитина зростає в любові, вона випромінюватиме океан добра. Мама Алла має 9-річного сина, на жаль, він не розмовляє. В принципі, зараз люди розуміють нас, лояльно відносяться. Може, років 10 назад нас суспільство не розуміло, тому що ця тема не була висвітлена. Ну, по-різному відносились люди, люди трошки боялися. Вони просто не знали, що діти з синдромом Дауна, вони просто не мають гена агресивності. Вони просто добрі, вони живуть, всім сміються, всіх люблять. Ми помітили, що не так багато батьків прийшло на флешмоб, та не усі вдягнули шкарпетки. Я так розумію, що не всі батьки готові, навіть і дорослих уже людей з синдромом, не готові до кінця прийняти таку свою дитину, яка вона є. Вони їх люблять, безперечно, вони для них все готові зробити, але все-таки в душі вони не могли переступити через оці стереотипи. Сніжана наголошує на тому, що люди мають зрозуміти, що це не хвороба. Дитина з синдромом Дауна може народитися у будь-якій сім'ї, незалежно від статусу чи достатку. Головне – дарувати малюкам любов та поважати їх. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, Юлія Парух, телеканал СК1. Нарешті нова поліція, і тепер і у Житомирі. Завтра у Житомирі складатимуть присягу нові патрульні поліцейські. Урочиста церемонія присяги на вірність українському народу і новою патрульною службою відбудеться 22 березня на Майдані Корольова о 10:30 ранку. Клятву на вірну і чесну службу дадуть усього 229 поліцейських. В урочистостях візьмуть участь голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич, а також представники органів влади та місцевого самоврядування. А ми вирішили подивитися, чим живуть майбутні поліцейські та чи готове Житомирське управління до реорганізації. За кулісами правоохоронних органів побувала Вікторія Хлань. Про поліцію чули всі, але у Житомирі її ще ніхто не бачив. Вже завтра копи складуть присягу. Ми ж заглянули у закулісся підготовки патрульних. Не дивлячись на те, що нас скоротили більше, ніж на 1000 осіб, то ми розкрили в цьому році набагато більше злочин, ніж в минулому. Перш за все, ми завітали до музею, який у листопаді відзначить свій ювілей – 40 років. Відкритий в листопаді 1976 року як музей бойової трудової слави міліції. Ну, після цього він був невеличкий, після цього дещо розширився, 4 рази міняв місце розташування. А такий вигляд, як зараз, музей здобув у 2012 році. Все, що є у музеї, працює до сьогодні, як металошукач, так і грамофон. Те, що було. Якщо була поліція Волинської губернії, будь ласка, ось вона поліція. Були структури в 17-20 році української державності,
Ось вони були такі і чим вони займалися. Була радянська міліція, теж нікуди від неї ми не дінемося, тому що вона існувала 70 з лишнім років. А житомирські школярі серйозно замислились присвятити своє життя поліції. Я тут вперше, мені дуже сподобався, по-перше, музей, в якому ми були, і мені дуже сподобалась форма приміряти, тому що я задумуюсь обрати цю професію, тому мені досить цікаво це попробувати на практиці на собі, як я змогла б носити цей бронежилет в практичному такому значенні. Нам навіть вдалося побачити, як працює собака-полісмен. Неймовірна та складна історія міліції лишається тут, в цьому музеї. Та вже незабаром нова поліція створюватиме нову історію. Для вас працювали Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. Команда волонтерів поліції організувала чергову поїздку до зони АТО, аби відвести вантаж українським бійцям. З ними був і наш кореспондент Дмитро Клименко. Як несуть службу бійці під Маріуполем? Далі у репортажі. Генератори з Житомира, балонці до Житомира, харчують Житомир. Да, Житомир. Баня з Житомира наша. Баня з Житомира. Попільні. Здравствуйте, да? Попільні, да. Це морські піхотинці 36-ї бригади нагороджують волонтера Валерія Місько за допомогу. Команда волонтерів поліції 18 та 19 березня організувала чергову поїздку до зони АТО, аби відвести вантаж українським бійцям. Перша зупинка була в містечку Мангуш біля Маріуполя, куди волонтери відвезли продовольство місцевим мешканцям. У нас навіть було таке раніше, що у нас на краю Мангуша штукатурка людей сипалася. Від звуків. Далі вже в Маріуполі розвантажуємо частину допомоги зв'язківцям 36-ї бригади. Через Маріуполь та численні блокпости виїжджаємо до позиції 501-го батальйону морської піхоти. Продукти питання в основному – картопля, фрукти, овочі, консервація, запчастини до автомобіля їхнього. Що ми ще? Солодощі всякі. Що народ позбирав, та й привезли. Розвантаживши допомогу, морпіхи показують нам нові бліндажі. Місяць тому їх перекинули із передової на нові позиції. На наших позиціях стальні 20-сантиметрові листи. Вони отримують потрапляння мінометів, граду. Це вже були реальні випадки, коли град потрапляв. Просто дзвоніло в ушах. І нічого, цілісність бліндажа не постраждала. Морпіхи говорять, що стріляють з того боку щодня, і не лише із стрілецької зброї. Інтенсифікації немає в нашому секторі, але майже кожен день стріляють, і є міномети, і артилерія, напевно, САО, Калаковка. Із цих позицій намагаємось проїхати далі до Широкіного. Дорогою через Лебединське та Сопине військові показують нам місця обстрілів. Бувший наш штаб полетіло три міни, акурат один мін. Коригувальник дуже чітко змалював і передав координати. Військові говорять, що більшість місцевих налаштовані вороже до них. І в більшості випадків саме місцеві коригують вогонь терористів. А тут загинув боєць, 200-й був і 2-300-й. Це була мінометна батарея? Так, вони тут базувалися один час. Сніг замітає все навколо, і на останньому блокпосту перед Широкіним нас розвертають назад. Крім того, зараз терористи активізували обстріли із Птурів, і в п'ятницю вони знищили вантажівку українських військових, тому їхати далі небезпечно. А Птури літають, це звідки? За Широкіного вони стріляють, так? Так. З тих позицій, на які вони відійшли? Так, так. Фактично з того ж свого блокпоста. З блокпосту, так? Нам вдалося дістатись з інших позицій на побережжі Азовського моря. 36-та бригада морської піхоти тримає оборону від селища Талаківка аж до узбережжя Азовського моря, деякі ділянки якого вже заміновані, адже була загроза десантної операції. Повертаємось до основної точки розвантаження. Тут нас вже чекають військові із гарячим обідом. На розтяжки знімають крючки. Не буду хвалити, хай хлопці, дядя. Ну, що скажеш, кажуть. Власне.
Цього разу волонтери привезли декілька ящиків укропського борщу. Хлопці одразу телефонують жінкам, які його виготовляли, та передають привіти додому. Наташа, спасибо тобі большое, дорогая, що ти допомагаєш нашим воїнам. Виживай. Передаю вітання всім житомирянам, які нас підтримують і збирали. Посилку для нас. Підписавши декілька прапорів для школярів та волонтерів, ми їдемо додому. Дмитро Клименко з Донеччини, телеканал СК1. Година землі. Увесь світ на одну годину поринув у темряву. І це все заради екології та енергозбереження. Наше місто також долучилося до акції. Житомирянам влаштували імпровізований концерт та роздавали бенгальські вогники. Телеканал СК1 не лишився осторонь. Андрій Іванюк розповість деталі. 5, 4, 3, 2, 1. 19 березня, 20:30, і щойно на ваших очах вимкнуло світло головна будівля міста Житомира. У кожній країні нашого світу, у кожному місті о 20:30 за місцевим часом вимикають світло усі головні будівлі та усі небайдужі люди. Це година землі, друзі, і телеканал СК1 також долучається до цієї акції. Юль, вимикай. Година землі – це міжнародна акція, започаткована Всесвітнім фондом природи, котра проводиться останньою або передостанньою суботи березня і закликає людей, організації та комерційні установи вимкнути необов'язкове світло та електричні пристрої на одну годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем планети. Як приклад підтримки всесвітнього флешмобу, підсвічування вимикають на найвідоміших в світі об'єктах архітектури. В темряву традиційно занурюється оперний театр в Сіднеї, Паризька Ейфелева вежа, статуя Христа в Ріо де Жанейро. Свій внесок у енергозбереження землі зробив і Житомир. Насправді ця акція дуже мало допомагає планеті, якщо брати виключно ці 60 хвилин відключення електроенергії. Але це символізм, це є приводом задуматись над майбутнім своїм, над майбутнім своїх дітей та онуків. І дуже класно, що люди взагалі прийшли, бо погода дійсно не така нелітна і як для кінця березня, то досить таки зимно. Житомиряни дійсно не злякалися прохолодної погоди і вийшли на вулицю Михайлівську підтримати відому акцію. А допомагали зігріватися місцевим жителям відома бандуристка Житомира Світлана Ніконорова та інші виконавці. Треба берегти те, що є поруч біля нас. Річки, озера, природу, енергоресурси, нічого не вічне, власне, як і не вічна людина. Дуже добре відношення до цих акцій, адже важливо зберігати нашу природу і екологію. В минулому році ми були, і в цьому році ми на цьому святі. Ну і всі проекти я закликаю підтримувати людей екологічні, як і макулатуринг ми в школі підтримуємо, і утилізацію батарейок, і LED-лампи. Тому приєднуватися, думаю, повинні, як можемо, оберігати нашу землю. На акцію завітали і представники влади. Дмитро Ткачук говорить, що ми маємо підтримувати екологію землі не тільки одну годину на рік, а постійно, у повсякденному житті. Ми маємо в побуті багато таких прикладів, коли там світло в нас горить, у всіх кімнатах ми перебуваємо в якійсь одній, протікаючи крани, там, чи струйка води товщиною в сірник, яка за годину витікають літри води, а потім ми жаліємося, що в нас там такі великі рахунки, чого в нас така екологія і так далі. Організатори акції роздали всім присутнім бенгальські вогники, які були одночасно запалені і несли у собі певний символізм. Бенгальські вогники символізують те, щоб люди вилізли з своїх комп'ютерів, своїх гаджетів, да? Повимикали дома світло, свої електронні побутові пристрої і вийшли, приєдналися до нас до такої екологічної акції. От, і цим самим показали, що вони можуть зробити щось для того, щоб зробити наше місто, нашу країну і взагалі весь світ екологічним, чистим і кращим. Перша акція «Година землі» була організована в Австралії у 2007 році. Вже з 2008 року подія охопила весь світ. Зараз до акції долучається 2500 міст із 135 країн світу. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1. Березневий сніг увесь тиждень засипатиме Україну. Попри весну в календарі, зима уперто не хоче відступати. Уже завтра і до кінця тижня синоптики знову прогнозують мокрий сніг та дощ по всій Україні, окрім південних областей. На Житомирщині чекають ожеледицю на дорогах. Незначне потепління до 8 градусів обіцяють лише у вівторок.
Та не дивлячись на прохолоду, гарного вам весняного настрою. На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Андрія Іванюка. Ми з вами побачимося вже завтра. Бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну. Ми провели ряд заходів для того, щоб мотивувати діток і пояснити їм, яку кількість дверей відкриває їм знання англійської мови. Сьогоднішнє наше свято присвячене діткам шкільного віку з 1 по 7 клас. Ми влаштували для них екскурсію до англомовних країн. Вони імпровізовано відвідали різні країни, де говорять англійською мовою. Дізналися основне і найцікавіше. І головне, зрозуміли, який гарний, чистий і широкий шлях відкритий для них тоді, коли вони говорять англійською мовою. Студія надає знання англійської, німецької та польської мов діткам від 3 до 12 років. Для родителей ми організували лекцію, де вони будуть мати можливість пообщатися з носителем язика. До дітей завітав гість з Ірландії Шон разом із дружиною. Пізнавати мову разом із носієм – це позитивний досвід як для учнів, так і для їх батьків. І я ходжу в смарт-клуб. Це дуже класний клуб. Тут розвиваються. І тут є дуже багато моїх друзів. Мені тут подобається, тому що тут дуже класно. Смарт-клуб very interesting. I like very much. Батьки задоволені результатами навчань своїх діточок у студії розвитку. Звісно, советую тільки цей клуб на самом деле, тому що проходили дуже багато різних клубів, смотрели, коли вибирали по поводу англійського язика, куди відправити дитину. Советую тільки сюди. Ну, главное результат, потому что мы видим результат. Если говорить уже о результате, то у нас Настя в пятерке лучших учеников своего класса. Мы ходим в 12-ю школу профильную. Серед батьків відбувся розіграш сертифікату з 50% знижкою на навчання у студії. Сертифікат отримала пані Ніна. Мероприятия прошли на ура, дітям очень понравилось. Мы приглашаем всех к нам в детскую студию развития Smart Club. Учитесь весело, вместе с нами. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 21 березня. У студії Андрій Іванюк. Вітаю. Житомирський атлет дізнався імена перших суперників у фіналі аматорської футзальної ліги України. У неділю 20 березня в Києві відбулося жеребкування всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України, який 24-27 березня відбудеться в Житомирі. Всього у фіналі візьмуть участь 26 найсильніших аматорських футзальних колективів України, які на першому етапі зіграють у 8 групах. Згідно жеребу, житомирський атлет потрапив у групу «Бі» і отримав 3 суперників – «Агрінол» Бердянськ, «Обленерго» Херсон та «Автомір» Ніколаїв. Футбол – цими вихідними зіграні тури у всіх топ-чемпіонатах світу. Лідер чемпіонату України «Динамо Київ» обіграв 3-ю команду чемпіонату «Луганську Зорю» та залишився на вершині прем'єр-ліги. Переграли кияни колектив з Луганську. Мінімально єдиний м'яч у ворота «Зорі» забив нападник «Динамо» Жуніор Мораес на 76-й хвилині. В свою чергу «Шахтар» не збирається відставати від чемпіона України більше, ніж на 3 пункти. Гірники отримали технічну перемогу над «Металургом» з Запоріжжя через банкрутство клубу. Англійська прем'єр-ліга, 2 несподіванки чемпіонату «Лестер» та «Тоттенхем» продовжують відриватися від опонентів. У 31-му турі Лестер на виїзді мінімально переграв Крістал Пелас, а лондонський Тоттенхем вдома розгромив Бронмут 3-0. Лідери Германії та Італії, Баварія та Ювентус відповідно здобули перемоги над своїми опонентами, а от у Іспанії Атлетико Мадрид не скористався втратою очок Барселоною, які зіграли 2-2 з Вільяреалом. Мадридці на виїзді поступилися Спортингу Хіхон. Реванш Кличко і Ф'юрі відбудеться 4 червня. За інформацією британської газети The Mirror, сторони боксерів досягли домовленості про дату проведення поєдинку і тепер займаються пошуком арени. Цю інформацію також підтвердив Нікола Пат'єрк з Кличко Management Groups.
Це правдива інформація, однак переговори ще тривають, я не можу розкривати деталі. Біатлон, Кубок світу, Мартін Фуркат, володар великого кришталевого глобусу. Мартін Фуркат в п'ятий раз став володарем великого кришталевого глобуса, який вручається лідеру загального заліку за набраними очками в кінці сезону. У Кубку світу 2015-2016 років він 19 разів підіймався на п'єдестал пошани. Бенефісом для Фуркада стали 4 золоті медалі на чемпіонаті світу. Кращим ж серед українців став Сергій Семенов, який зайняв підсумкове 21 місце, що стало кращим результатом у його кар'єрі. Це всі новини станом на цю годину. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Та пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.